Шановні присутні, радий бачити, скільки небайдужих, яким дуже цікаво саме як перспективний розвиток нашого міста. І генеральний план міста є основою основ. Тому я радий вам презентувати генеральний план міста Біла Церква 2016 року, який розробляло державне підприємство НДПІ «Містобудування», представники яких сьогодні є, і будуть детально вам пояснювати, відповідати на запитання і розповідати про всі цікавлячі вас питання. І, звичайно, вислуховувати зауваження. І якщо зауваження будуть слушні, відповідно, будуть робити коригування. От. Останній генплан міста, як ви знаєте, розроблявся, може хто не знає, в 85-86 році. От. Тому через 30 років, як кажеться, ми презентуємо вам оновлений генеральний план міста Біла Церква. До слова я запрошу головного архітектора міста Пускова Олега Володимировича. Будь ласка. Добрий день, присутні. Дякую міській раді, дякую голові міської ради, меру нашому, дякую присутнім депутатам, запрошеним. Тим людям, які на сьогодні проявили свою громадську позицію і прийшли на презентацію нового містобудівного документу, основного містобудівного документу в системі містобудівної документації нашого міського рівня, генеральний план міста Біла Церква. Хочу сказати, що перший генеральний план міста робився в повоєнні роки, потім в 60-ті роки. У 85-му році був зроблений попередній генеральний план міста. І я хочу сказати, що він не втратив свою чинність до затвердження нового генерального плану, не втрачає свою чинність, але його актуальність на сьогоднішній день, генеральний план 85-го року став по тим чи іншим параметрам, питанням неактуальний. Чому і був розроблений новий генеральний план? Дякуючи людям, які розпочинали, хочу подякувати людям, які розпочинали роботу по створенню генерального плану. Ви самі розумієте, що це не тільки 2015 рік. Перед цим були періоди, коли ми збирали вихідні дані. Дякуючи і команді міського голови, дякуючи команді управління архітектури, головному архітектору Кревському Геннадію Франковичу, було підготовлено всі вимоги, всі вихідні дані для створення такого важливого документу, як генеральний план. Сьогодні ми презентуємо генеральний план. Презентувати його будуть його розробники. Це Державне підприємство «Науково-дослідний проєктний інститут містобудування». Я запрошую на цю трибуну їхніх розробників. Це заступник директора інституту Соколов Ігор Анатолійович, я вибачаюсь, Жаворонкова Тетяна Львівна і Колодова Віра Миколаївна, головний архітектор даного проєкту. Чемерис Сергій Анатолійович, розробник технічного боку генерального плану. Хочу вам сказати, що генеральний план має безліч креслень. Більше 20 креслень, пояснювальні записки, в яких докладно розписується аналітика, в якій докладно підготовлені параметри розвитку міста, і креслення графічні, які відображають, власне кажучи, ту аналітику, ту нароблену інформацію, яка вже виклалась в графічних матеріалах. На основній стіні представлений план існуючого використання території, це опорний план. Це те, що на сьогоднішній день місто Біла Церква зробило. Ті основні параметри попереднього генерального плану. Основа
територіально-планувальних рішень на територіях міста Біла Церква. А з правої сторони основне креслення, генеральний план – це бачення найближчі 15-25 років. На сьогоднішній день генеральний план не має терміну, він безстроковий, але розрахунковий період розрахований десь на 25 років поетапно. Більш докладно доповість і генеральний архітектор, головний архітектор проєкту Колодова Віра Миколаївна. Після презентації, після запитань я прошу задати питання, які можуть вплинути на подальше розроблення, внесення змін та коригування генерального плану, який сьогодні вам представлений. Ще раз наголошую, що даний генеральний план є основою. Даний генеральний план на сьогоднішній день можна змінити. Для того проводяться громадські слухання, для того запрошуються громади, для того запрошуються люди, які можуть вплинути на хід і розвиток нашого міста в частині генерального плану. Ще хотів би попросити виступаючих називатись, представлятися, щоб ми могли вести протокол. Дякую. І, напевне, я запрошую до презентації генерального плану заступника інституту Соколова Ігоря Анатолійовича. Я не хочу повторюватись, тут вже було сказано, цей генеральний план, розроблений інститутом НДПІ містобудування, на замовлення органу місцевого самоврядування міста Біла Церква. І сьогодні ми вам представляємо цю роботу, яка вже підійшла до завершення, і готові презентувати вам результати нашої розробки. Я хотів би нагадати вам, що після завершення розробки генерального плану наступає слідуча фаза відповідно до законодавства, це громадське обговорення. І ми також вважаємо, що ця презентація є таким попереднім розглядом, який, собственно говоря, і дає першу інформацію для того, щоб населення ознайомилося з рішеннями генерального плану і також була залучена до його обговорення і до участі. Бо нам, інституту, дуже важливо почути вашу думку, почути ваші відгуки відносно цієї роботи. Як вже сказав мер міста, ми готові, якщо будуть якісь ваші пропозиції, які дійсно заслуговують уваги, ми готові внести їх до генерального плану. А взагалі цей генеральний план – це документ, який за своєю формою і складом повинен бути збалансований для населення, а також для юридичних осіб. І взагалі цей документ повинен дати місту право вирішувати планування територій і в інтересах як і громади, так і тих, хто в цьому місці і працює, і підприємства, які все ж таки до вашого бюджету приносять дохід. І дуже важливо, щоб ми створили разом з вами усі умови і для працюючих на цих підприємствах, і для тих, хто, і для підприємств конкретно, які у вас є. Ми вже цей документ розглядали і у нас в інституті разом з мером, і також були дебати у нас вже в обласній державній адміністрації по питанням, які дійсно були необхідні для розв'язання деяких серйозних питань. Я думаю, в ході нашого обговорення ці питання ми вирішимо. І я бажаю всім, хто в цьому залі, і хто в подальшому буде приймати участь в обговоренні генерального плану, удачі, щоб у вас в Білій Церкві ви дійсно відчули, що ваше майбутнє в цьому документі відображено. Я дякую. А зараз я надам слово головному архітектору проєкту, яка дійсно працювала і вникала усі тонкощі цього документу, це Колодова Віра Миколаївна, яка розкаже про основні заходи цього документу. Будь ласка. Управління містобудування та архітектури Білої Церкви замовило генеральний план на підставі відповідного рішення сесії про необхідність такого документу.
а необхідність в місті вже наступила кричуща. Перш за все, це стосується межі міста. Якщо сьогодні територія, фактична територія міста за проєктом землеустрою становить 6319 гектарів, то офіційна межа охоплює лише 3368 гектарів. Це межа за обмірами ще 1963 року. А взагалі генеральний план будь-якого населеного пункту і Білої церкви в тому числі повинен вирішити такі основні завдання. Це визначити основні напрямки територіального розвитку міста, надати пропозиції щодо проєктної межі міста, надати рішення щодо планування в території міста в цій проєктній межі і інженерне забезпечення, транспортне забезпечення та надати, крім того, щоб просто надати напрями територіального розвитку, ще розрахунки щодо необхідних територій для подальшого розширення населеного пункту і розрахунки закладів громадського обслуговування, які потрібні місту. Для цього в генеральному плані був визначений розрахунковий етап до 36-го року. 20 років ми давали на розрахунковий період. А взагалі дія генерального плану не обмежується. Згідно із законом про регулювання містобудівної діяльності, генеральний план розробляється на безстрокову перспективу. І це, в принципі, та пропозиція – це безстрокова пропозиція. А для розрахунків – 36-й рік. Так воно робиться. Чисельність населення Білої церкви на сьогодні складає на початок року розробки генерального плану. На 1.01.15 року становила 2011 тисяч осіб. Для демографічного прогнозу чисельності населення та статева вікової структури населення наш інститут залучав фахівців Інституту демографії та соціальних досліджень Національної академії наук України. Звичайно, перш ніж надати пропозиції проєктні щодо перспектив розвитку Білої церкви, ми вивчали існуючу містобудівну ситуацію досить детально. Я не буду вам у подробицях все це розповідати, тому що ви місцеві мешканці і ви все знаєте. Але я просто повинна підкреслити ті моменти, які були важливі для прийняття рішень, звернути увагу на недоліки існуючого планування, особливості і, головне, на передумови, які є в Білій церкві для подальшого розвитку. Місто Біла Церква має вигідне географічне розташування. Недалеко від столиці, 84 кілометри, і на важливих транспортних зв'язках. Проходить державна міжнародна автодорога М-05, Санкт-Петербург-Київ-Одеса, а також місто перетинають державні регіональні автодороги Р-04, Р-17, Р-32, які зв'язують Київ, Біла Церква, Тараща, Звенигородка, це Р-04, Р-17 зв'язує Білу Церкву з державною міжнародною автодорогою М-12, яка поєднує Західну Україну та Черкаську Кіровоградську області. Ось через Гумене, Тетіїв-Гумене. І Р-17, Кременець, Біла Церква, Ржищів.
також місцеві обласні автодороги є, і місце перетинає ще залізниця, дільниця залізниці Фастів, Київ, Миронівка. Все це, з одного боку, все це добре. Це інтеграція до транспортної мережі регіону і України. Важлива для і розвитку економіки, Білої Церкви, і зручно для мешканців. Але з іншого боку, це значні транспортні, транзитні потоки, які, в тому числі вантажного транспорту, які руйнують тверде покриття вулиць, які забруднюють повітря і шум, все це таке. Ось. Це як не і перевага розвитку Білої Церкви, і недолік. І це все має вирішуватися в генеральному плані. Це все наше завдання. Далі. Вам відомо, звичайно, що Біла Церква – це місто обласного підпорядкування, центр Білоцерківського району, але я думаю, що не всі знають, що Біла Церква є центром міжрайонної системи розселення. А в міжрайонну систему розселення входять 10 районів південної частини Київської області. Ось тут, наприклад, є така маленька схемка. Ось там Біла Церква є її центром. І 10 районів, населення більше 300 тисяч осіб. 323,60. І Біла Церква має забезпечити обслуговуванням своє населення 211 тисяч, а на розрахунковий період 219, наприклад, і має своє населення, причому обслуговуванням різноплановим, торговельним, культурно-побутовим, соціальним, медичним, для свого населення, як повсякденне, періодичне, епізодичне, і для системи розселення епізодичне. Ось. І це... А на сьогодні навіть для мешканців Білої Церкви не вистачає закладів обслуговування, крім шкіл і закладів громадського харчування. І це також проблема генерального плану, яку необхідно вирішувати. Біла Церква, згідно постанови Кабінету міністрів, віднесена до списку історичних населених міст України. Тут є багато пам'яток культурної спадщини загальнодержавного та місцевого значення. І є об'єкти природно-заповідного фонду, дендрологічний парк Олександрія, в якому частина якого є пам'яткою містобудування та архітектури державного значення. І поєднання живописних ландшафтів з річками Білої Росі, протока Білій Церкві з об'єктами культурної спадщини, ще це така вагома передумова для розвитку туристичної галузі в господарському комплексі. І, а вона не реалізована. Це і переваги, і недоліки. Те, що вона не реалізована, така можливість розвитку господарства Білої Церкви, це недоліком, який то також потрібно створювати туристичну інфраструктуру. І ми теж в генеральному плані над цим працювали. Архітектурна планувальна структура міста Біла Церква відноситься до типу розчленованих. Ось виділяється, є і річками Рось, залізницею, основними магістральними вулицями виділені такі чотири планувальні утворення, або містобудівні, як їх можна назвати, так і так. Ось центральне, південне заріччя, північне і східне, в якому знаходиться житловий масив Роток та східний промисловий вузол. І вони всі, з приводу цього я хочу відмітити, що недостатня
магістральна вулична мережа для надійних зв'язків всіх цих планувальних утворень. Недостатньо мостів, шляхопроводів. Теж завдання для генерального плану, з яким ми пропрацювали. За основними видами функціонального використання можна виділити такі укрупнені функціональні зони. Сельбищної території, промислово-комунальні та зовнішнього транспорту і ландшафтно-рекреаційні. Сельбищна – це зона розміщення житлової забудови, дитячих закладів, медичних закладів, загальноміських центрів. Усіх центрів обслуговування населення. Житлова забудова представлена як садибною, так і багатоквартирною. Декілька цифр. Житловий фонд складає місце сьогодні 4 мільйони 489 тисяч метрів квадратних загальної площі, в тому числі багатоквартирний 3 мільйони 429 тисяч метрів квадратних, в якому проживає в багатоквартирному 178 тисяч осіб. Садибний 1 060 000 метрів квадратних, проживає 33 тисячі осіб. Середня забезпеченість на сьогодні житлом невисока в Білій Церкві. 21,2 метри квадратних загальної площі на особу, і причому вона підвищується за рахунок садибного житлового фонду. А так в багатоквартирному 19,3 метри квадратних на людину. Багатоквартирна забудова, ось вона коричневим кольором пофарбована, знаходиться в основному в центральному планувальному утворенні. І як недолік одразу відмічу, що вона чередується з садибною. Оце чередування – це недолік планування існуючого, що склалося. Також багатоквартирна забудова є в Заріччі, мікрорайони Піщаний та Таращанський. А в східному планувальному, східній частині, східному планувальному утворенні район Роток. І тут я одразу також підкреслю, що Піщаний, Таращанський і частина району Роток не входять в Білу Церкву офіційно. Хоча вони живуть життям Білої Церкви, діти ходять в школу, в школи міста, користуються міським транспортом, але це офіційно це не є містом. Загальний міський центр громадського обслуговування знаходиться на території центрального планувального утворення. Він розвивався в основному має розгалужену таку структуру, розвивався по напрямках основних магістральних вулиць. Ядро знаходиться, власне, історичне ядро міста знаходиться так, знаходиться там, де Біла Церква починала свою історію. Центр східного планувального утворення ще потребує своє завершення. Він вдало розташований, потребує завершення, а північна частина та південна частина не мають своїх сформованих центрів обслуговування. На території Біла Церква діють 36 дитячих садочків, 24 загальноосвітні школи, 2 гімназії, колегіум, ліцей, вечірні школи. Забезпеченість місцями в школах збалансована. Норма і наявність збалансовані. Дитячі садки дуже перевантажені. 130% завантаженість дитячих садочків. Аж в школах ділянки не відповідають нормі. Ділянки менше, ніж в деяких, не усіх. Менше, ніж то потрібно за нормами. В місті 14 вищих навчальних закладів, білоцерківські, в тому числі Національний аграрний університет, який є найбільшим, одним з найбільших в державі такого роду аграрних університетів. Частина його території теж знаходиться за межами населеного пункту. В місті 20 медичних закладів охорони здоров'я різного рівня підпорядкування. І вони теж перевантажені дуже. А якщо враховувати, що
в Білу церкву повинні звертатися люди за медичним обслуговуванням з яким спеціальним, як в центр міжрайонної системи розселення, то тут взагалі взагалі місць не вистачає, десь 1866 місць не вистачає. Промислова комунальна зона на території Білої церкви не являє собою суцільного компактного утворення. Найбільшим промисловим вузлом і найбільш компактно організованим є східний промвузол. А також промисловість розвивалася і вздовж залізниці, і в усіх частинах міста є промислові підприємства. І ось там на півдні теж. Головними галузями промисловості Білої церкви є вимови технічної продукції, постачання електроенергії, газу, пари, виробництво машин, устаткування, будівництво житлових і нежитлових будівель, виробництво харчових продуктів, виробництво меблів, неметалевий матеріал. Я хочу сказати, що Біла церква має багатогалузевий господарський комплекс. Це добре. Такі міста все ж таки краще виживають в складні економічні години. Тому що їм легше все ж таки, ніж моногорода. Перелік всіх основних підприємств не буду зачитувати. Ви їх знаєте, ви на них працюєте, мабуть, хтось з вас. От. Лідером з рівня зайнятості, скажу, є ПрАТ «Росава», де працює 3905 осіб. Виробничі території займають, якщо ось тут на плані існуючого використання території дивитися, займають 745 гектарів. Загалом промислово-комунальна зона міста складає більше 1000 гектарів. І ось тут я хочу сказати, що хрестоматійним постулатом містобудування є те, що промисловість – це один із основних містоутворюючих чинників, які впливають на чисельність населення, розмін, планувальну структуру міста, наповнення бюджету, умови праці, побуту населення. Проте значна частина підприємств знаходяться поза межею, офіційною межею Білої церкви. Перш за все, найкрупніший східний промвузол. А також Білоцерківський вантажно-авіаційний комплекс, Білоцерківський авіаремонтний завод. І ще тут частина підприємств поза офіційною межею знаходяться. Така ситуація суперечить містобудівній логіці і державним інтересам. Міста України – це кити, на яких повинна вистояти промисловість і економіка України. І не тільки Біла церква, інші міста теж страждають, потерпають від нечітко і необґрунтовано прописаних в законодавстві умов визначення меж населених пунктів. Ми з цим стикаємося при розробці містобудівної документації. Звіт Білої церкви, враховуючи більш спрощену процедуру встановлення меж сільських населених пунктів і затвердження в 1994 році проєктів формування меж сільських і селищних рад Білоцерківського району без урахування розвитку міста, була фактично визначена межа Білої церкви. І це є неправильно, це є перевищення повноважень, тому що межі населених пунктів на підставі містобудівної документації затверджує Верховна Рада України. Хто працює ось на цих всіх підприємствах? Здебільшого це мешканці міста. І вони вправі розраховувати на те, що бюджети поповнення бюджету міста цими підприємствами, на яких вони працюють, дозволить відремонтувати школи, де навчаються їх діти, дозволить підвисити заробітну плату лікарям, вчителям, щоб вони не звільнялися, дозволить їм ходити по якісним тротуарам, милуватися благоустроєним містом, привабливим і для них, і для
туристів. Вони мають право на це розраховувати. Ну, в загальних рисах я окреслила проблеми існуючий стан Білої Церкви. Ви бачите, що місто не має практично ділянок для подальшого комплексної нової забудови. І втім, воно має передумови для того, щоб розвиватися, у тому числі територіально. Що пропонує генеральний план? Ну, по-перше, в генеральному плані намічено вивести транзитні транспортні потоки, у тому числі вантажні, по обвідній дорозі, яка пройде від існуючої розв'язки і західним напівкільцем до Володарської траси. Ось від існуючої розв'язки західним напівкільцем до Володарської траси. Далі по Володарській трасі і на зв'язок з Таращанським напрямком і вихід на існуючу розв'язку Одеської траси. Ось це ця ділянка, і інколи сприймають як обвідну, це міська магістральна вулиця. Звичайно, по ній не заборонений рух і транзитний, і все, але по ній буде ходити і міський транспорт. По обвідній дорозі ходитиме міжміський транспорт. Таким чином ми ту проблему тут пропонуємо вирішити. По-друге, ми визначили напрямки територіального росту Білої церкви і проєктну межу міста. Основний напрямок розвитку – південний для сельбищної зони. Далі, в тому числі, планується включити в проєктну межу і ті території, які вже давно фактично є містом. Їх планується включити в проєктну межу. Це за рахунок земель Пилипчанської і Шкарівської сільських рад, ну, на землях цих сільських рад. В північно-східному напрямку пропонується також територіальний розвиток міста для розширення промислової зони, для розміщення логістичних комплексів вздовж автодороги, міжнародної автодороги М-05 Одеської траси, для розміщення центру межрайонного значення, про нього ми ще будемо пізніше казати. Ось. В західному напрямку межа збільшується за рахунок включення в межі міста Білоцерківського вантажно-авіаційного комплексу, Білоцерківського авіазаводу, деяких там ще підприємств, що поруч розташовані, а також тут в північно-східній частині, вільних територій Фурської сільської ради, які знаходяться в зоні Г від аеродрому, який заборонено будь-яке будівництво житлове, промислове, адміністративні ще можуть бути будинки з захисними окнами, а житлові будинки і дитячі заклади, медичні заклади, це все заборонено тут. І от тут там вона нанесена зона, але це не спеціальна схема, на якій зони наносяться. І ось цю територію ближче до міста. Це планується включити в територію. Територія міста в проєктній межі міста 7405 гектарів. Це на безстрокову перспективу. По-третє, генеральний план вирішує планування, те, що я казала про завдання наше, вирішує планування території в проєктній межі новій. Від центру до обвідної дороги будуть підходити основні магістральні вулиці. Тим самим забезпечуються зовнішні зв'язки.
Проектом намічено ряд нових магістральних вулиць, які, ну, ось тут, це, наприклад, на нових територіях, які зв'яжуть місця проживання з місцями праці. Ось тут такі зв'язки є. І зв'яжуть з місцями відпочинку і всі райони між собою. Також, що стосується існуючих територій сьогодні, там теж запропоновано чимало реконструкційних заходів, в тому числі тих, що стосуються вуличної мережі. Наприклад, планується нова вулиця від вулиці Семашка до Партизанської, сьогодні провулок, потім вулиця Тегенерайплан, і на вихід до Ливаневського, яка має вихід на Ливаневського. Водопійна після перетину бульвара 50-річчя Перемоги, Олександрійського бульвару, через деяку відстань має вийти на новий міст через острів, увійти в Глибочанське шосе. Далі, от Ярмаркова, наприклад, по всій довжині має бути як магістральна вулиця, яку я тут хочу. А ось, наприклад, важлива така пропозиція. Вулиця Семашка через міст, новий міст через Рось, має перейти по Лісовій вулиці, по новій вулиці вздовж нового парку, мімо Голодерні, мімо нового парку, і до перетину з обвідною автодорогою. Тобто вулиці Семашка і Лісова підвищують свій статус до магістральних вулиць, мають підвищення. Але ми не пропонуємо, як в попередньому генеральному плані, щоб це була обвідна дорога. Тому що не на користь пам'ятці національного значення і не підвищить її імідж проходження тут потоків вантажівок, а ще тут роддом, лікарня. Тому ми так не пропонуємо, як в попередньому генеральному плані тут було. Ну і ще один приклад, який теж стосується реконструкції. Вулиця Заводська має новою ділянкою з'єднатися з Сухоярською, а в цьому напрямку зв'язатися з новими масивами, ось тут пройти по існуюче житло, з новими масивами. Це такий міцний зв'язок ось цих от нових районів житлових із місцями праці. Ну і я вам скажу, в принципі, непогана схема вулиць виходить. Щільність магістральної мережі на сьогодні, от в генеральному плані, вона вже становить 2,1 кілометрів на кілометр квадратний, 2,14. Це нормальний показник. Існуюча менше одиниці щільності магістральної мережі. Мережі основних магістральних вулиць доповнюють житлові вулиці. На генеральному плані показані основні з них, тому що другорядні житлові вулиці, місцеві всі, не тільки житлові, другорядні місцеві вулиці, проїзди вже показуються, визначаються на детальних планах проєктування. Очікувано пропускну спроможність, надійність функціонування транспортної системи, необхідні швидкості руху транспорту, забезпечить мережа магістральних вулиць на 4 смуги руху. Якщо потрібно, я вам скажу, але я думаю, що не варто їх 12 штук перелічувати, де ми пропонуємо розв'язки в двох рівнях в зв'язку з розвитком магістральної мережі. І, якщо потрібно, ну, ось вони всі. Так, вулиці можу назвати. Обвідна дорога з Фастівською, потім
обвідна дорога Сквирське шосе, обвідна дорога Лісова, ну, продовження Лісової і так далі. От. Житлова забудова пропонується, я вже казала, переважно в південній частині, і має, і йдеться про комплексне освоєння, тобто продумане розміщення згідно з нормативними розрахунками шкіл, дитячих садочків, все воно тут показано, медичних закладів. Ось тут намічена велика така ділянка для розміщення спеціальних медичних закладів, які будуть обслуговувати також і міжрайонну систему розселення. Додаткові території для дитячих садочків 15 гектарів, загалом я все так от. І під розміщення середньоосвітніх шкіл 24 гектари, для закладів медичного обслуговування приблизно 16 гектарів. Нових площа нових ділянок під розміщення багатоквартирної житлової забудови 215 гектарів, садибної 196. Це з урахуванням вибіркового будівництва. Ну, цифри. Так, житловий фонд на розрахунковий період визначається 6 мільйонів 758 тисяч метрів квадратних, середня забезпеченість 30,7 метрів квадратних, прогнозна чисельність населення на розрахунковий етап становитиме 219,9 тисяч осіб. Пропонується поступова реконструкція. Ось бачите, той недолік ми також пропонуємо усунути цього недоліку. От. Пропонується поступова реконструкція садибного фонду в центральній частині, але вона пропонується, в принципі, генеральним планом на позарозрахунковий період. Але я хочу відмітити, це важливо відмітити, що це носить рекомендаційний характер в терміні, коли це ви все буде здійснюватися. Може і в межах розрахункового періоду це пройде. Ми не обмежуємо місця. Містобудівна документація не має обмежень, не повинна обмежувати місця в цьому. Це не на користь розвитку міста. Ось. Тому, а взагалі, містобудівна ємність на позапроектний період становитиме 270 тисяч, десь так. От. Тому що цей показник теж він залежний від житлової забезпеченості, залежний від багато яких умов, і він може коливатися. Ну десь отак от ми даємо містобудівну ємність 270 тисяч осіб на позарозрахунковий період. Міський центр громадського обслуговування пропонується в генеральному плані і подальше розвивати як розгалужену лінійно-вузлову систему. Головною його гілкою і основною композиційною віссю є ланцюжок у цих вулиць від Київської до Ставищанської. От, і в середній частині розвивається і в подальшому, звичайно ж, історичний центр. При розробці генерального плану приділена увага розвитку Білої Церкви як центру різнопланового туризму, перш за все культурно-пізнавального. Об'єкти культурної спадщини мають бути підготовлені як об'єкти експозиції для екскурсійно-туристичної діяльності. До архітектурно-планувальних переваг розміщення центру є його безпосередня близькість до річки Рось. Але сьогодні немає таких достатньої кількості благоустроєних привабливих виходів до прибережної території. В генеральному плані пропонується це зробити. І вздовж берега, потім, коли вихіди ці організовані, ще вздовж берега алеї влаштувати, а фрагментами в вигляді набережних. Ось тут пропонується набережна. Ось тут набережна пропонується. Ось.
тут можна, як пропозиція, рекомендація, можна зробити паромну переправу для відпочиваючих та туристів Білої Церкви, щоб вони могли пройтись благоустроєним правим берегом, потім влаштованим таким привабливим, оглядаючи лівий берег, пройтись до церкви Марії Магдалини, жіночого монастиря, глянути, перейти в місточку по греблі, оглянути млин. Ну, тут є ще подивитися, це все треба приводити в привабливий для туристів стан. Но на базі поштової станції, яка сьогодні знаходиться в дуже непривабливому вигляді, але є об'єктом державного значення, планується зробити тематичний туристичний комплекс. Для його створення планується, крім поштової площі, поштової станції, використання території промислового підприємства ТОВ «Росич Плюс» та колективних гаражів гаражного кооперативу «Шинник» по провулку Водопійному, що розташований поруч із недотриманням санітарних розривів. Ось. Не тільки це підприємство, я ж вже казала, що це недолік, і в промисловій зоні зарезервовані території для розміщення цих підприємств, які не відповідають санітарним розривам, розміщення яких не відповідає санітарним розривам. І я вже наголошувала, що Біла Церква є центром міжрайонної системи розселення, і в північній частині планується розмістити центр міжрайонної системи розселення, який повинен обслуговувати всіх, не тільки, і мешканців міста теж. Сучасні методи формування нового центру, достатньо віддаленого від існуючого, не будуть сприйматися як дисгармонійні, а зможуть вигідно спрацювати на контрасті і додадуть різноплановості в перелік привабливих для туристів об'єктів. Відразу за розв'язкою планується розмістити автостоянки, мотельний комплекс, дорожній сервіс вздовж дороги. Вздовж вулиці Київської обов'язково потрібно, як прелюдію для цього центру, зробити парк, щоб він був зразком сучасного ландшафтного дизайну. А ближче, тут поруч парковою зону намічено створити ляльковий театр, молодіжний аматорський театр, клуби творчості, дозвілля, галереї сучасного мистецтва, торговельні зони, торговельно-розважальний комплекс. В адміністративно-діловій зоні, частині центру, планується розмістити конференц-зали, учбові заклади регіонального значення, інститут підвищення кваліфікації кадрів, переподготовки фахівців, бізнес-інкубатор. Згідно з транспортною схемою, сюди повинен підходити маршрут тролейбусу. Ну, такий важливий центр, необхідно при розробці такого центру має поставити дуже амбітні цілі, дивлячись, як підійти до всього цього. Це може бути центром, який дивлячись, які проєктні рішення будуть надані, і взагалі, як все піднести, за його втілення цих проєктних рішень можуть суперечатися і виборювати це право на втілення і інвестори, і будівельники. Треба тільки це все, ну, якось організувати так правильно. Ну, якщо так, я відчуваю, що я вже за рамками регламенту, ну, я хочу сказати ще, що навіть не знаю, про промислову зону, що там намічається розвиток, я казала, хочу додати про БВАК. Важливо.
Підприємство включає в себе аеродром класу 4D, занесений в Державний реєстр цивільних аеродромів України, злітно-посадковою смугою 2,5 км, з рулежними доріжками, стоянками для літаків, системами радіотехнічного забезпечення, сховища нафтопродуктів, повну інфраструктуру для виконання ремонту авіаційної техніки, великі літакові ангари, обладнані стапелями, вентиляційними камерами, світлим. От. І однією з проблем існування і розвитку комунального підприємства є поступова забудова прилеглих територій, в тому числі в зоні ГЕ шумового забруднення. Знайти іншу територію для подібного об'єкту з наявною будівною технічною базою колишнього військового авіаремонтного заводу та аеродрому такого масштабу та значення для економіки регіону, навіть України, тобто або побудувати все заново, складніше, ніж знайти ділянки для садибного дачного будівництва для ведення особистого селянського господарства. Необхідно дотримувати державну пріоритетність існування аерокомплексу все ж таки. І ріст економіки Центральної і Східної Азії передрікає додаткові вантажні повітряні перевезення через Україну. Аналіз ринку вантажних перевезень показав їх зростання на 10-15% в майбутньому. Ґрунтуючись на відповідних дослідженнях, пропонується розвивати комунальне підприємство «Білоцерківський вантажний авіаційний комплекс» багатоцільовий міжнародний центр повітряних вантажних перевезень. Згідно положення генерального плану, на безстрокову перспективу територія промислово-комунальної зони має збільшитись майже на 400 гектарів, під логістичні комплекси – 150 гектарів. Ну, то я тут можу сказати ще про пожежні депо, про кладовище, все ми це передбачили. Я поки що буду закруглятися, будемо це в режимі запитань обговорювати, якщо ви не заперечуєте.